У Фастові відбулась благодійна свята вечеря з родинами полеглих героїв України. Захід організували з ініціативи спільноти лицарів Колумба в Україні на чолі з парохом громади отцем Віталієм Марценюком. У часі вечері присутні разом колядували, прославляли Господа та дивились різдвяну виставу, яку організували діти, постраждалі від війни в Україні. Раз в місяць в церкву приходимо, молимося, ставимо свічки, на свята збираємось. У нас спільне горе і в цьому ми знаходимо тіху. У нас загинув син. І дуже важко наодинці було би переносити, якби не вони. Завдяки от таким от людям, як лицарі Колумба, як панатець Віталії і батюшки других церков, ми тут живемо. Дякуємо за гуманітарну допомогу, це само собою. Так і дуже були класні екскурсії. От ми 2 грудня їздили до Зарваниці, це центр греко-католицький. У Фастові 134 воїни віддали своє життя, боронячи Україну, серед них чоловік Юлії. Тепер вона разом із доньками підтримує його побратимів на передовій. Збираємося по можливості. Я, наприклад, не завжди зможу десь зібратися, тому що я допомагаю бригаді 81-й, де загинув, звідки мій був чоловік, де він захищав нас. Тобто мені зараз треба їм допомогти. Я сама від себе стараюся їм допомагати, шукаю якусь допомогу, продукти харчування, засоби гігієни, одяг, кошти. От у мене дитина зараз робить картини, щоб потім продавати їх і гроші відправляти на ЗСУ. Громада вже понад 1,5 року опікується родинами загиблих воїнів, надаючи психологічну та духовну підтримку і гуманітарну допомогу. У місцевій спільноті 26 лицарів Колумба, які допомагають втілювати різні благодійні акції. А сьогодні ми маємо вечерю. Ця вечеря є, тут буде близько 150 родин наших загиблих воїнів. Для нас це є можливість їх ще раз пригорнути до себе, сказати, що ми є солідарні із ними, що ми є співчутливими до чужого горя, і ми також можемо розпростерти свої обійми, щоб пригорнути кожного, хто страждає в часі війни. Ті родини, вони особливо потребують уваги сьогодні, і ми це усвідомлюємо. І тому наші лицарі, і я також, як душпастер, завжди відкритий до того, щоб послужити. Послужити в такому особливому часі, коли люди страждають і переживають важкі травми. Вже у день Богоявлення, 6 січня, схожий захід відбувся для матерів загиблих військових у Києві. Перед цим відбулась божественна літургія, яку очолив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Згодом усі взяли участь у великому водосвяті на березі Дніпра. Свято Богоявлення є святом світла. Напевно, кожен з нас пережив у своєму житті час темряви. Це найстрашніший час, коли ми втратили своїх найрідніших. Але в цій темряві Христос до нас приходить і каже: ви не є самі. Я є це світло, яке приходить до вас. І в цьому світлі Господь, який приймає наших рідних до свого царства, дарує нам інших людей, дарує нам тих ангелів земних, які допомагають нам йти через наше життя. Таке, знаєте, як ми бачимо гори, біду, то так боїмося там підійти, знаєте, щоб зачепити, бо там і так, там здається рана чи ще щось. Я дивлюся, знаєте, ця спільнота тримаєте на руках своїх дітей. Тут я дивлюся Микола з Криму, який його дружина, наша бухгалтерка патріаршої фундації «Мудра справа», і багато інших тут є знайомих хлопців, а вже через вас познайомилися з вами і також з їхніми історіями. І ти розумієш, що ні, це не може бути біда і горе тільки одних людей. Воно, на жаль, але воно огорнуло нас всіх. І ось ті єдності, коли ми підтримуємо один одного, коли ми є поруч один з одним, ми тоді розуміємо певні сенси, для чого. На зустріч прийшли понад 50 родичів загиблих захисників, серед них пані Наталя Дубчак, мама полеглого героя. Тут моїх колег, з якими я все ж таки відновила спілкування після загибелі сина, на моє запитання, а от чому ви зникли з мого життя? Тоді, коли ви мені дуже потрібні були, коли я потребувала цієї уваги, підтримки, мені сказали, що: Наталка, ми не знали, як до тебе підійти, що тобі сказати, як тебе підтримати, щоб не образити, щоб не зробити тобі ще більш боляче. І тому тут якраз ті,
кому нічого не потрібно пояснювати. Ми всі розуміємо один одного з непівслова, і тому такі заходи дуже важливі. І щиро вдячна спільноті лицарів Колумба за те, що вони долучилися, допомогли організувати і запросили всіх. Благодійний обід при Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві організували за підтримки спільноти лицарів Колумба в Україні. Для нас є дуже важливим зараз, започаткувати і далі продовжувати підтримувати такі спільноти, такі як ваша, котрі підтримують інших жінок, інших чоловіків, інших, котрі зазнали втрат своїх найближчих. Я дуже хочу, щоб це спілкування таке, щоб воно мало своє продовження. І я певен, що ми знайдемо цей шлях, тобто я кажу, це наша сьогодні трапеза, така святкова трапеза. Вона, я думаю, що буде першим таким кроком, але я думаю, що ми знайдемо цей шлях, як ми будемо спілкуватися, як ми будемо підтримувати один одного.